Росія стягує війська до українських кордонів. Такими повідомленнями рясніли всі світові ЗМІ до 24 лютого 2022-го. Вони публікували відео руху колон техніки і супутникові знімки польових таборів росіян. А ще було ось таке фото. Це понтонний міст через річку Прип'ять на території Білорусі в Чорнобильській зоні відчуження за 6 кілометрів від українського кордону. Про появу цієї переправи ЗМІ повідомили 16 лютого. За кілька днів вона зникне. Тоді здаватиметься, минулося. Перед 24 числом, вже як відомо, вони проводили повномасштабні навчання поблизу державного кордону. Безпосередньо перед 24 числом вони проводили демонстративні дії з висуненням важкої техніки, танків до державного кордону, до лінії, але без перетину. Доїжджали, розверталися, назад від'їжджали. За даними Пентагону, станом на 19 лютого 2022-го поблизу північних і східних українських кордонів і на тимчасово окупованих територіях Криму та Донбасу Росія зібрала близько 190 тисяч солдатів. Частина з них навпроти Чорнобильської зони відчуження. Десь за тиждень-півтора до вторгнення вже була зрозуміла дуже напружена ситуація, і ми організаційно забезпечили невелику кількість персоналу в зоні, тому що було розуміння, що може щось статися. Якраз 23 лютого я давав інтерв'ю одному українському телеканалу і казав, що якщо розпочнеться війна, то найбільш логічніше її розпочинати через територію Чорнобильської зони. В першу чергу, це швидкий захід в Київську область. Це в першу чергу. Тобто основна частина військ, вона саме зайшла через Чорнобильську зону. Я думаю, що це була основна мета. А вже друга мета – це був додатковий тиск шляхом ядерного тероризму. Особисто 24 числа очолював повністю всі, скажімо так, сили, які були поблизу населеного пункту Чорнобиля і державного кордону. Виставлені були прикордонні наряди на основних напрямках. Перебував на мосту через річку Прип'ять. І в 4 ранку небо все засвітилося. Запуски ракет, все червоне, вибухи. Над головою з'явилося багато ворожих дронів. Коли почалася активна фаза вторгнення, я дивився саме на камери в Чорнобильській зоні, тому що розумів, що це найкоротший шлях до Києва. Якщо ворог буде заходити на Київ саме, він зайде з території Чорнобильської зони. Саме тому ми ще до того, як вони почали виходити з Чорнобильської зони, моніторили ситуацію. То це було за 5 тисяч техніки. Зі всіх напрямків, так, які безпосередньо йшли через зону відчуження. Пункт пропуска Вільча поблизу Чорнобиля, з білоруського населеного пункту Годень, який безпосередньо дорога виходить в Чорнобиль. І також поблизу атомної станції, це наш населений пункт Бенівка, стара дорога, якою вони також скористалися. Вони готувалися, вони розвідували ці всі шляхи, знали, куди вони будуть заходити. Нами заздалегідь було розроблено план оповіщення, евакуації. І вже після вторгнення була подана команда всім керівникам організацій, підприємств, які знаходяться на території зони відчуження, про термінову евакуацію. Були нами прикриті всі шляхи евакуації, не дати ворогу і дати час цивільному населенню виїхати з Чорнобиля. Коли ми вже виїжджали з міста Чорнобиля, то на північній околиці вже були чутні гул техніки, явно, що хтось заїжджав. Складне було, звичайно, рішення, чи приймати бій, чи ні. І
Це ще буде аналізуватися, але проводити бойові дії на території атомної станції, яка виводиться з експлуатації, але яка має дуже багато радіоактивних небезпечних матеріалів і має сховище відпрацьованого ядерного палива, ну це недоцільно. На територію Чорнобильської зони вони взагалі не мали права заходити, тому що це об'єкт поводження з ядерними відходами, який по всім міжнародним протоколам, меморандумам, пактам, він заборонений для використання під область бойових дій. І вони саме на це і розраховували, що ніхто не буде готовий. І це найкоротший шлях від Білорусі, Росії до Києва. Саме тому всі очікували, що вони будуть виконувати ті норми, під якими підписувались в міжнародній площині, але вони це не зробили. Ну і вони в даному випадку виграли, тому що ніхто не підготувався з боку Чорнобиля. Через річку Уж в зоні відчуження на той час було лише два мости, якими можна було нормально користуватися для пересування. І один, і другий міст був підірваний, і безумовно, це зупинило просування на деякий час, на пару годин. Прикордонники вийшли, скажімо так, крайні зони відчуження. Це було приблизно десь 14-15 година 24 числа. Про майданчик будь-якої АЕС – це чудове місце для розташування складів з боєкомплектом, розміщення живої сили. Вони абсолютно добре розуміють, що Збройні сили України ні в якому разі не будуть наносити вогневий удар по об'єктам критичної інфраструктури, а також по атомним електростанціям, сховищам працюваного ядерного палива, сховищам радіоактивних відходів, тому що це колосальні проблеми. І ми, як країна, яка пережила аварію на Чорнобильській АЕС, це все добре розуміємо. Складно сказати, а що трапиться? Туди влучить снаряд, чи там буде пожежа, чи ще щось. Від цього багато залежить. Яка буде погода, як будуть розноситись радіоактивні матеріали. Від цього багато залежить. Але якщо порівняти кількість ядерних матеріалів, які були у 1986 році в четвертому реакторі, і кількість відпрацьованого ядерного палива, яке зараз знаходиться в сховищах, ну, це різниця в 10 разів, більшу сторону. Так сталося, що в наших інформаційних центрах «Чорнобильтур» була встановлена абсолютно автономна система відеоспостереження заради безпеки самих інфоцентрів, яка працювала ще кілька днів після того, навіть як відключили електрику. А камеру основну, яка була висока на стовпі, маленька, вони просто не помітили. І це дало нам змогу підраховувати абсолютно оперативно в режимі онлайн кількість техніки, тип техніки, швидкість, з якою вони їдуть. І ми бачили, що ці колони абсолютно безперервні, вони навіть подекуди зупинялися, але не для того, щоб там перепочити, а тому що вперед вони не могли проїхати, бо вся траса від Чорнобиля до Іванкова на Київ, вона була забита абсолютно технікою. Один із тих, хто вирішив не їхати із зони відчуження, директор Чорнобильської лікарні Володимир Вдовиченко. Разом із ним у Чорнобилі лишилися ще приблизно 10 медиків. Але в самій лікарні був лише Володимир. Я вже вийшов з того віку, коли боятися треба, розумієте? Я сприймаю і лишився, і приймаю життя, яким воно є. Я вночі ходив по цій будівлі, щоб не наражатися на якісь неприємності не в повній темноті. Я знаю кожен вуглик в цій будівлі і підвали. Я їх вивчив за цей час. Ці ж колони, оце як біля 3 годин, як почалися, десь 6 годин безперервно. Бронетехніка і вантажівки, всякі БТРи, БМПшки, танки. Така навала, така кількість всього, це було шокувало, чесно кажучи. Ми не розуміли, що це все не йде, не,
не на прогулку вони їдуть, вони їдуть тупо воювати, вбивати, стріляти. Найперше, до чого взялися росіяни в зоні відчуження, це тероризувати цивільних. Тому по центральним вулицям ніхто не ходив, заборонялося. Особливо туди, далі пожарної частини, ні по центральній вулиці, ні. Якщо тебе десь ловили, то одразу ложили на землю, вниз під автоматом, забирали телефон, куди ходив, хто такий, чому ти тут знаходився. Ну, спасала перепустка зони відчуження. Всюди питали, де твій паспорт, і поясняли, що це тут у нас не паспортний режим, а для перебування в зоні відчуження потрібна відповідна перепустка. У них же там не було поняття, що це там якийсь вахтовий посілок. Вони ж думали, що це нормальний бикнений город. Їх дивувало, чому у нас там камуфляжів багато, у нас така була спецодяг такий, бля, був на похожий. Забирали наші там спецодяг, забирали. Ботинки їм дуже треба, наші потрібні були. Берці скидали, там везде валялися їхні берці кучами, передівались наші ботинки. Коли вони почали от з приводу того, що така велика будівля, що нікого нема, крім вас, ну нема. А якщо знайдемо? Ну, знайдете, так знайдете. Ви ж розумієте, що ми вас розстріляємо. Ну, говорю, ну, стріляйте. Знайдіть спочатку. Нема нікого, я один. А от центральну аналітичну лабораторію розграбували в перші ж дні. Це підприємство не має аналогів у Європі. Воно працює з 2015-го. Тоді сюди завезли близько сотні одиниць сучасного аналітичного обладнання. Вартість усього проєкту – близько 6 мільйонів євро. Тут досліджують радіоактивні відходи і стежать за станом екології в зоні відчуження. І саме ці приміщення дуже цікавили росіян. Ця будівля була взята під охорону, по периметру стояли БТРи, на криші снайпера. Це був об'єкт підвищеної уваги. Була така фейкова інформація, що в Чорнобилі була таємна лабораторія, в якій там проводились досліди, чуть ли не птахів тренували, щоб вони там розносили віруси, ядерну бомбу робили, все, що завгодно. Це мова йшла про це здання, про наше підприємство. Це сучасний комплекс, який, звичайно, має вигляд сучасної лабораторії і з усіми колбами, приладами, все біленьке, гарненьке. Звичайно, такі інформаційні вкиди розраховані на внутрішнього споживача. Найсмішніша інформація, яку я почув, коли працівники Чорнобильської станції сказали, що росіяни почали копати окопи в рудому лісі. Я зрозумів, що це треба використовувати для інформаційно-психологічної операції проти росіян. Рудий ліс – це одна з найбільш забруднених територій у зоні відчуження. Після вибуху на ЧАЕС у квітні 1986-го хмару радіоактивного пилу понесло в цей бік. Дерева поглинули радіацію, їхнє листя почервоніло. Під час робіт з ліквідації наслідків аварії заражені дерева зрізали і закопали. На тому місці, де вони були, вже виросли нові рослини. Однак знаходитися тут довго і більш як через 35 років – небезпечно. Це одне з самих брудних місць в радіаційному плані в Україні, ну, можливо, і всій Європі, оскільки там рівні фону досягають 15-20 мілі рентген в час. Якщо біля об'єкту укриття зараз 1-2 мілі рентген в час, щоб ви розуміли. Водночас безпечний поріг до 0,03 мілірентгена за годину. Інакше кажучи, на деяких територіях рудого лісу радіаційний фон перевищує допустимі показники в 500-700 разів. Ми роздули максимально цю тему по всім міжнародним телеканалам та українським. Звісно, згущуючи краси фарби для того, щоб пояснити, що кожен там росіянин, хто копає ці окопи в рудому лісі, він помре, все буде погано і так далі. І ви знаєте, нам вдалося здійняти паніку настільки, що і Росія, і Білорусь, всі пабліки, вони впали в паніку. Радіація може вбити, якщо отримана доза в організмі спровокує променеву хворобу. Однак, за підрахунками українських вчених, дозу, котра б могла б спровокувати променеву хворобу, окупанти в рудому лісі отримати не могли. А якщо у них не буде променевої хвороби, це не значить, що у них
активні частинки, які вони отримали всередину себе в легені, вони не будуть їм провокувати страшні хвороби. Будуть, це точно. За наявною інформацією, на території Республіки Білорусь у Гомельському республіканському науково-практичному центрі радіаційної медицини та екології людини розміщено нібито поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які отримали значні дози опромінення під час перебування у Чорнобильській зоні відчуження. Коли я почув про те, що там є якась середній ступень, чи тяжкий навіть ступень ураження променевою хворобою, я скажу відверто, я в це не повірив спочатку і був дуже здивований. Але за два дні прийшла інформація про те, що вони розграбували наші лабораторії та вивезли з них, там тільки з однієї лабораторії, 137 зразків дуже високорадіоактивних джерел іонізуючого випромінення. І вивозили вони, як ви розумієте, не в спеціально підготовлених автомобілях, там, які екранують гамма-радіацію, а просто в своїх військових вантажівках. Зі звітів СБУ ми знаємо, що вони навіть вогневі позиції розташовували на сховищі високоактивних радіоактивних відходів. Там у них були 4 чи там 5, я вже зараз не пам'ятаю, вогневих позицій. Це взагалі нонсенс. Тобто, якщо вони там перебували, це перше, можливо, вони заходили в те сховище. Можливо, оглядали контейнери з високоактивними радіоактивними відходами. На той час уся зона відчуження ЧАЕС була тиловою базою росіян для наступу на Київ. Звідси підрозділи вирушали на штурм столиці. Сюди привозили пошкоджену під час боїв техніку. Під контролем ворога були й десятки населених пунктів навколо 30-кілометрової зони. Через них вони їхали на столицю. Українське командування вирішило, треба перекрити росіянам шляхи постачання. Задача була знов-таки обрубати шляхи з Чорнобиля, щоб москалі не могли підвозити бита, їжу, пальне зверху з Москви. Тобто перебити, а там одна дорога на Іванків з Чорнобиля, по якій вони каталися до сюди. Задача була їм завадити кататися по нашій землі. Правий берег був повністю окупований Карсапами аж до, ми знаємо, до Гостомеля. Ми з лівого берега, вище Ржища, на катерах. Це була десантна операція. На 10 катерах рибаки місцеві на своїх катерах, плюс наші два катера. Ми перевезли весь особовий склад, все ПК на правий берег. Почалося це о 3-й годині ночі. І до десь 12-го наступного дня повністю ми все це передислокували. І це все ж в повній тиші. Радіотиші, тобто, щоб ніхто не запінгував, ніяким чином між собою не спілкував, рації, нічого не було. По складності операції, я таких не знаю, за всю кампанію першу, з 2014 року, чи другу, щоб настільки зухвало, по-козацьки, розробити, виконати. Це була лише одна з десятків операцій, які надали ворогу захопити Київ. Росіян поступово закривали в зоні відчуження. За даними Державного агентства з управління зоною відчуження, на той момент у місті Чорнобиль була комендатура окупантів і близько 500 ворожих солдатів. Водночас на території Чорнобильської АЕС приблизно 1000 окупантів і орієнтовно 50 одиниць техніки. Ці ворожі сили й тримали в заручниках більш як 150 нацгвардійців та близько 100 працівників станції. Їхня зміна замість звичайних 12 годин розтягнулася на кілька тижнів. Керівництво станції розуміло, людей треба міняти, адже домовитися про цю ротацію з росіянами тривалий час не виходило. Разом з тим у Славутичі, містечку неподалік українсько-білоруського кордону, де й живуть працівники ЧАЕС, вже зібрали зміну тих, хто має поїхати на ротацію. Однак звичним шляхом, залізницею, мостом через Дніпро, через територію Білорусі доставити персонал на ЧАЕС було неможливо. Стало зрозуміло, оскільки Білорусь бере участь у цій справі, ми не скоро поїдемо через Білорусь звичним транспортом, електропотягами. А як добиратися? Всі знали, що іншого шляху немає, тільки через Київ.
Харкова через Київ. У березні 2022-го це мало не дорівнювало смерті. Навколо столиці точилися запеклі бої. Однак спроб домовитися з росіянами про ротацію персоналу ЧАЕС українці не полишали. Врешті таки узгодили дату – 20 березня. Їх переправляли через Дніпро в районі автомобільного мосту між Україною та Білоруссю неподалік населеного пункту Дніпровське. Обіцяли катер, але були звичайні дерев'яні плоскодонки місцевих рибалок. Їм довелося зробити 8 переходів через річку, щоб перевезти 63 людини на білоруський берег. Того ж дня, але вже ввечері, зі станції переправили тих співробітників ЧАЕС, які майже місяць провели в окупації. Припливли туди, там стояли російські військові, нас зустрічали вже на березі. Стояв хвацький генерал Артищук, як ми дізналися. Відрекомендувався, зустрічав. На той час він був тут старшим на ЧАЕС. Артищев Олексій Вікторович, командувач військ радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту Східного військового округу Росії. Штаб цього військового з'єднання окупантів базується в місті Хабаровськ. Це далекий схід, за 9 тисяч кілометрів від Києва. І всю цю відстань Артищев подолав для того, щоб на чолі російських підрозділів окупувати зону відчуження Чорнобильської АЕС. Першого ж дня зайшли їхні батьки-командири і сказали, тут нічого, так аби позначити, як ми будемо далі жити, тут нічого вашого українського немає. Все, що треба, ми візьмемо. А брали так, що потім співробітники станції кілька разів виявляли плями радіаційних забруднень просто біля адмінбудівель АЕС. Поняття ядерної радіаційної безпеки для багатьох це були цілком незрозумілі слова. Для рядового складу це як політ на Марс. Якби їх висадили там, вони б так само собі уявляли, де вони знаходяться. Вже за кілька днів новоприбулим працівникам станції представили ще одного командира окупаційного гарнізону – генерал-майора російської нацгвардії Олега Якушева. Він був нібито головним з охорони ЧАЕС від міфічних націоналістів. І саме до нього пішли працівники станції, коли по телефону їм сказали, що російські війська оточили Славутич і готуються йти на штурм міста, де в персоналу ЧАЕС лишилися сім'ї. Ми їм поставили питання. Вони зробили здивований вигляд, що нічого не знають. Зараз підемо, зателефонуємо до найвищої верхівки, з'ясуємо. Хвилин за 10 повернулися і сказали. Інформація зі штабу від верхівки. Регулярних військ Російської Федерації поблизу Славутича немає. Їх тут немає, це ж класична історія. Да. А що вони могли ще сказати? Що ні, ми передумали і будемо зараз гатити, це означає, що зараз буде бунт на самій Чорнобильській серед персоналу. Тому вони ж теж пітляли. Вони теж, але я знаю, що були історії такі, що якщо щось трапиться в Славутичі, ми підірвемо Чорнобиль від наших хлопців. Вони блефували. Підірвати Чорнобиль їм було неможливо. З перших днів повномасштабного російського вторгнення трохи більш як 20-тисячне місто атомників Славутич опинилося у глибокому російському тилу. І хоча тоді російських військ на підступах до міста видно не було, місцеві вирішили, потрібно готуватися до найгіршого. Найперше сформували роту охорони із жителів міста. Усього там було приблизно 1,5 сотні бійців. Взяли більше, каже тодішній командир підрозділу Сергій Шершень. Однак бракувало зброї. Наша неозброєність, наша певна беззубість найбільше дратувала і обурювала. Наче ми кремезні чоловіки, досвідчених військових багато ж було, а зробити нічого не можемо. Саме це найбільш обурювало та ображало, що ми зробити нічого не можемо. Усього містянам вдалося завести у Славутич близько 120 автоматів і кілька старих гранатометів. Що нам вдалося в перші дні, так само через ліси, дуже ризикуючи, завести цю зброю, оце в нас і було. Але ми прийняли рішення дати бій, дали бій на наших блокпостах, таке було рішення. Ми воюємо за межами міста, ми не прикриваємось мирними людьми, ми не прикриваємось житловими будинками, ми воюємо в лісі, як справжні поліщани, партизани, і давали бій там. Де могли, облаштували укріплення. На дорогах виставили 4 блокпости і постійно прочісували навколишні ліси. Згідно з бойовим статутом Збройних сил, рота бере смугу оборони до 1200 метрів.
Ми тримали рубіж навкруги міста близько 30 кілометрів. Ми організували розвідку, в нас ходили патрулі по лісах. Та чи не найбільшою була проблема із постачанням харчів та ліків. Майже всі дороги навколо міста були під контролем ворога. Саме тому доставити бодай щось до Славутича було неабияким викликом. Один із тих, хто наважився це робити – Ігор Попкович. Були карти, було розуміння, як побудувати логістику. Перший маршрут, який було втілено. Знайшли автотранспорт, знайшли дизпаливо, на той момент 20-25 літрів, аби можна було виїхати з міста і дістатися до Києва. І завдяки місцевим мешканцям, які показали нам маршрути лісовими дорогами, ми вирушили в Київ. Російські військові займали ті чи інші території, а нас притискали все більше і більше до Дніпра. І, власне, ось ці наші дороги життя, немов Ладозьке озеро. Спочатку ми ходили по замерзлому, потім по замерзлоталому, потім кожного дня ставало важче ходити через те, що пішло розп'ються. Попри всі ці проблеми, пізніше на маршрутах працювало вже близько 15 мікроавтобусів. Сьогодні качан капусти і крупа, а завтра, можливо, окорочка, і таке було, нам вдалося 20 тонн окорочків завезти, це реально було. Так місто і жило перші 3 тижні Великої війни. Багатьом містянам вже почало здаватися, що їх омине доля жителів сотень українських населених пунктів, які знищувала російська артилерія та авіація. Але вже 20 березня бійці роти охорони Славутича почали помічати ворожу техніку все ближче і ближче до міста. Ми не хотіли їх тягти в місто, адже якби ми їх затягли, від міста нічого б не залишилося. Бої на підступах до Славутича почалися 23 березня. Спершу це були поодинокі постріли. На третій день ворог підключив ствольну артилерію і танки. Врешті довелося відступити. Рота охорони Славутича отримала наказ вийти з міста лісами зі зброєю. Так, вони могли залишитись тут, і ми б мали 100 плюс героїв посмертно. Але чи варто воно того? Тому вони покинули місто, і 26 березня тут військових вже не було наших. І ми вийшли на мирну акцію протесту на цю площу. Славутич – це Україна! Славутич – це Україна! Після кількох годин протистояння росіяни таки пішли на переговори. Їх вдалося переконати зупинитись. У це й досі важко повірити, однак мирний спротив славутичан подіяв. Окупанти поїхали геть. Ми надихнулись енергодаром, відверто енергодаром, які декілька разів не пускали в місто окупантів саме через мирний супротив, через багатотисячний мирний супротив. Приймаємо на блокпосту. Приймаємо на блокпосту російських виродків. Русських уродів. Колона йде від міста. Уходить. Іде від міста колона. Слава Україні. Першу атаку, можна сказати, ми відбили. Вони навіть на міст не заїхали. І не повертайтеся, хлопчики, на вас тут не чекають. 4 березня росіянам таки вдасться зайти в Енергодар. Того ж дня їхні підрозділи окупують і найбільшу в Європі АЕС – Запорізьку. Немає таких природних перешкод для того, щоб ви від Криму, там рівна земля до Запорізької атомної станції, вони фактично на танках проїхали по шосе від Криму до Запорізької атомної станції і вперлися в Каховське водосховище. Звідти вони безкарно битимуть по українським містам і підрозділам Сил оборони України. Бо ж знатимуть, відповіді не буде, адже ніхто при здоровому глузді ніколи не ризикне бити по ядерному об'єкту.
Та це зроблять самі росіяни. Вони відкриватимуть вогонь по АЕС і спробують звинуватити в цьому Україну. А тим часом ховатимуть свою техніку в машинних залах. Пізніше ж скажуть прямо – станція замінована. Заяву про це тодішнього начальника окупаційного гарнізону Запорізької АЕС генерал-майора Валерія Васильєва розтиражують російські ЗМІ. Вам відомо, що ми замінували всі важливі об'єкти Запорізької атомної станції. І ми не приховуємо цього від ворога. Ми їх попередили. Ворог знає, що станція буде або російською, або нічиєю. Ми готові до наслідків такого кроку. Пізніше російські пропагандисти видалять зі своїх ресурсів текст цієї заяви. Однак на той момент про неї вже знатиме весь світ. Усі знову задумаються, а якщо раптом знову рвоне? Так само, як на українському Чорнобилі в 1986-му, японській Фукусімі в 2011-му, американському Три Майл Айленді в 1979-му. В найгіршому сценарії обсяг нуклідів, обсяг активності по йоду 131, який має бути викинутий в атмосферу протягом десь близько там 6 або 8 годин, дорівнює 10-18 ступені бекерелі активності, значить, з одного енергоблоку. Це той самий порядок приблизно, що в Чорнобилі і на Фукушимі. Але на Фукушимі був океан, який це, значить, відповідно прийняв на себе. В нас тут є сухопутна територія, фактично в центрі України, Запорізька АЕС. Ми розуміємо, що це дуже небезпечно не тільки для України, а для всього світу, для Росії теж. Якщо будуть підірвані ядерні блоки, і це буде хмара якась, куди там вітер подує, подує на Росію, подує, значить, в Росії, подує, значить, на інші країни, буде в інші країни. Не шантажуються. І це ядерний шантаж. Але шантажують росіяни українців не лише Запорізькою АЕС. Так само існує небезпека і для інших станцій. Загалом в Україні 4 діючих АЕС. Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька. Усього це 15 енергоблоків. До повномасштабного російського вторгнення вони генерували половину електроенергії, яка виробляється в Україні. І майже над кожним українським ядерним реактором вже пролітали російські ракети. Три зафіксували 16 квітня над Південноукраїнською АЕС. Їх випустили, ймовірно, з території Білорусі по Миколаєву. Ще одну побачили над станцією 5 червня. А в ніч на 19 вересня російська ракета впала приблизно за 300 метрів від АЕС. Коли ми оцінюємо рівень безпеки на атомній станції, де робимо аналіз з безпеки, то ми дивимося на всі можливі такі випадки, якісь там цунами, там землетруси і таке інше. Є підхід загальноприйнятий, це падіння літака, в якого там дві треті баків заповнені. Тобто застосовується такий підхід. Однак падіння літака і загорання палива – це одне, а абсолютно інше – це вплив вибуху, зовнішнього вибуху на конструкції. Це ніколи ніким не проєктувалось. І взагалі спроєктувати і врахувати, може, такий чинник надзвичайно складно. До початку російської агресії проти України в історії людства був лише один випадок, коли бойові дії велися неподалік від ядерного реактора. Це було під час 10-денної війни в Югославії біля АЕС Кршко. Убезпечити АЕС можна лише, якщо звідти підуть росіяни. Тому ще на початку повномасштабного вторгнення «Енергоатом» неодноразово звертався до МАГАТЕ – Міжнародного агентства з атомної енергії – з вимогою змусити росіян піти з АЕС. Агентство навіть направило на станцію власну комісію. Та після тривалих роздумів зрештою постановило – АЕС таки дійсно окупована росіянами. Вони і справді тримають техніку в машинних залах. В одному із трьох офіційних
звернень з боку МАГАТЕ після відвідання Запорізької АЕС, вони сказали, що саме російські війська мають піти з Запорізької АЕС в одному із трьох. З точки зору МАГАТЕ, то вони дійсно, ми розраховували на більш рішучі дії МАГАТЕ, я б так сказав. Ви повинні розуміти, що МАГАТЕ – це організація, яка фінансується за рахунок країн, які входять до МАГАТЕ. І от на першому місці по фінансуванню – це Сполучені Штати Америки, а на другому місці – це Росія. Це гроші. Якщо вони їх виганять, то вони не будуть отримувати гроші, а це ж заробітна плата і таке інше. Розуміючи тактику, стратегію Росії, аналізуючи її вчинки, її злочини, в тому числі прояви ядерного тероризму, це можна вважати такими опосередкованими заходами, спрямованими на ядерний шантаж. Росія використовує все, в тому числі газ, нафту, як зброю. В тому числі зброю, яка спрямована проти не тільки України, але й безпеки в Європі. Росатому, дії Росії, в даному контексті вони виглядають як частина злочину. Ті проекти цього ядерного будівництва, які роблять Російська Федерація, вони робляться за рахунок державного кредиту Російської Федерації. Комерційної якоїсь складової тут ми не бачимо. Є якась така складова, скажімо, експансії, інженерної експансії якоїсь там такої технологічної. Чим ширше розростається монополія, тим у неї з'являються певні важелі, унікальні важелі впливу на економіку і на все інше. З початком цієї військової агресії на нашу територію, проти нашої України, ми відмовилися від постачання російського палива повністю. Зараз ми ще маємо запаси їх палива до 2 років. І це все паливо буде також випрацьовано в наших реакторах. Переводити українські атомні реактори на американське ядерне паливо компанії Westinghouse почали ще на початку 2000-х. Приблизно в той самий час почалися й розмови про будівництво центрального сховища відпрацьованого ядерного палива в зоні відчуження ЧАЕС. Раніше його вивозили на зберігання в Росію. Щороку за це платили 200 мільйонів доларів. Перестали це робити влітку 2021-го. Саме тоді відкрили центральне сховище відпрацьованого ядерного палива. Сюди везли відпрацьоване паливо з 3 українських АЕС. Та вже за півроку біля нього стояли російські танки. І світ вчергове був за крок від ядерної катастрофи. В цій конвенції йдеться про такі акти ядерного тероризму, які вчиняються фізичними особами, людьми. Дуже часто у разі спорів стосовно конвенції використовується просто механізм консультації, який, ну, звичайно, не дає можливості притягнути до відповідальності. Тут йдеться про питання, скоріше, національного кримінального права, за допомогою якого можна притягнути до відповідальності фізичну особу. Україна може спробувати притягнути до відповідальності генерал-майора армії Росії Валерія Васильєва, який погрожував підірвати Запорізьку АЕС, або ж Олексія Артищева, що керував окупацією зони відчуження, або ж Олега Якушева. Під його керівництвом російські солдати рознесли центральну аналітичну лабораторію в Чорнобилі і обікрали мало не всі приміщення в зоні відчуження. Вони кинули нові колеса від БТРа ось там. Їх потім хтось забрав, бо їм місця було замало вантажити скарб. 31 березня росіяни підігнали до ЧАЕС 14 автозаків. У них вони посадили понад 150 нацгвардійців, котрих більше місяця протримали в заручниках. Я зачинив двері в приміщення і через гучномовець сповістив...
що російські окупанти вивозять наших хлопців у невідомому напрямку. Незвісно в напрямку. Потім прибіг генерал Якушев. Прибіжав генерал Якушев. Нас поставили під автомати, заборонили виходити з кабінету, кудись телефонувати. І саме тоді ми зрозуміли, що так, усе це закінчується, і вони, напевно, підуть. Вони четверо суток їхали. Четверо. Колони такі, не перестаючі. А потім стало тихше, їм от вийшли, ніхто не стріляє, ніде нічого не годить. Генератори їхні не працюють їхні. І, ну, давайте підемо там втихаря, так от обходили на то КПП. Нема світла, нема машин військових. Що таке? Прийшли ще ближче, взагалі там нема нікого. Перше, що зробить Олександр Скирта, візьме український прапор і провезе його по місту Чорнобиль. Володимир Удовиченко нарешті вийде зі своєї лікарні без остраху, що її розграбують. Прилетіли бусоли. Таке було в 86-му році, коли була евакуйована зона. І в 86-му році таке ж аналогічно було. Як світло якесь появилось. Ти був в темноті, а потім отаке все. І дихати стало легше. Я не знаю, це така радість була. І це дуже, дуже добрий знак, радісний такий був. Пізніше у зону відчуження приїде прикордонник Віталій Яворський. На основних шляхах ми вийшли на кордон, так, з обережністю, тому що багато території і місць після себе вони мінували, залишали нам подарунки, але вийшли, що так кинулося в очі, вони. Якщо ми говоримо про дорогу від Чорнобиля на білоруську Гдень, населений пункт, стояли прикордонні знаки на узбіччях дороги, вони їх повиривали, поклали на асфальт, ніби як закрили за собою. Микола Безпалий повернеться у свою розграбовану лабораторію і разом із підлеглими намагатиметься знову налагодити роботу установи. Фахівці своїми руками, бачите, вони розкриті, тому що постійно щось підкручується, збирається. Це вже не нова техніка, а те, що, як то кажуть, пан сам склепав. Ярослав Ємельяненко із «Чорнобиль-Туру» разом зі своїми колегами повезе у деокуповані населені пункти гуманітарну допомогу. Їхали запитати, як у вас справи від вашої онучки Каліни, сказати, що передати привіт від правнука Данилка і запитати, чи вам щось потрібно, чи як у вас справи, тому що ще немає зв'язку, вони не можуть вийти. Зайдіть у хату, погрійтеся. Ми ось живі, діти, живі. Так, так, Льоня. Усе гаразд. Один чоловік, наприклад, попросив зв'язатися з сином. Він був впевнений в тому, що син вбитий, тому що він залишався на тій території, де були росіяни. І він дуже довго набирав номер сина, тому що чи відповість, чи не відповість. Два варіанти. Але в результаті син відповів, і він дізнався, що не тільки син живий, але ще й онук вже народився. Тому він став дідусем. Ми були вже тут господарями, нікого не було. Не було влади загарбників, не було ще й нашої влади. Ми були самі, ми охороняли цей об'єкт. Ми здіймали український прапор, ми були господарями. Ми піднімали український флаг, ми були хазяїв. Слава!